Вітаю в ефірі новини. В студії для вас працює ведуча Ярослава Антошевська. На попереджувальну акцію протесту вийшли сьогодні майже сотня пацієнтів і працівників обласного госпіталю ветеранів війни. Впродовж 2 годин вони перекривали дорогу біля госпіталю з єдиною вимогою – забезпечити транспортне сполучення до самого закладу. Адже нині пацієнтам, а це ветерани війни і учасники бойових дій, а також 200 медпрацівників, доводиться майже кілометр дороги від 5-ї автостанції йти пішки. Скаржаться і на якість обслуговування на автобусному маршруті Хмельницькі-Карпівці. Ще один автобус на цьому маршруті, 41-й, від учора перестав довозити пасажирів до госпіталю. Протестувальники викликали правоохоронців і підписалися під заявою. На місці події працює наша знімальна група. Більше розповімо в наших наступних інформаційних випусках. 29-ту річницю виведення радянських військ з Афганістану та пам'ять воїнів-інтернаціоналістів та полеглих в локальних війнах вшанували у Хмельницькому. Учасники зібрання прийшли ходою від будинку культури до пам'ятника воїнам-афганцям, де поклали квіти і вінки. Нагадаю, у збройному конфлікті в Афганістані взяли участь понад 2000 хмельничан. Кабул, Баграм, Джабаль. Зараз, може, вони оцінюються, то, що зараз не повинні було там воювати, але раніше то другі були спогади, розумієте? Ми повинні виконувати долг. Можна було б уникнути цієї війни, можна було б мирним путем розійтися. Всіх призивали, 18 років призвали. Я перебував в провінції Забуль, населений пункт Шахджой, 186-й віддільний отряд спеціального призначення. Я коли туди попав, мені було 21,5 рік. Солдат, він завжди повинен бути солдат. На той час була така політика, нам казали, що це правильно, і ми вірили в те, що це правильно. І я не хочу цю тему ворушити, тому що там залишились мої друзі. Перепади температур та непрофесійна реставрація стали причинами обвалу муру старої фортеці у Кам'янці-Подільському. Про це нашим журналістам повідомив завідувач відділу охорони пам'яток історії та культури у Хмельницькій області Сергій Шпаковський. За його словами, до руйнування також призвів постійний рух транспорту – замковим мостом. Цей шляхопровід – пам'ятка національного значення, яка перебуває в аварійному стані і потребує досліджень. Але попри це проїзд ним не заборонений, за гроші через міст їдуть і легкові автомобілі, і вантажівки. Нагадаємо, вчора у Кам'янці-Подільському частково обвалився мур північного бастіону старої фортеці. Рух транспорту поблизу місця руйнування перекрили. Сьогодні аварійну ділянку мають обстежити фахівці. Саме вони назвуть масштаби обвалу і терміни реконструкції. І до інших тем. Місцевий весільний рекорд вчора встановили в Кам'янці-Подільському. 25 пар наречених у день закоханих побралися просто неба на вірменському ринку біля ратуші, де після реєстрації шлюбу на молодять чекало фаєр-шоу, весільний торт та спів українських гуртів. Світлана Поробок теж була в числі весільних свідків. Кам'янець-Подільський недарма звуть містом закоханих, каже одна із упорядниць великого весілля Беата Логін. Дівчина організувала не одну церемонію, та цього разу вона з колегами вирішили здивувати і наречених, і глядачів. Не лише Кам'янець-Подільські пари, це пари з Чернівець, Житомира, з Полтави, з усієї України. І ми хотіли зробити це свято особливим, щоб уся Україна дізналася і відчула, що Кам'янець – це місто закоханих. Студенти Марійка, Сашко – волонтери на церемонії. Молоді люди запевняють, що про шлюб ще не замислювалися. Але це весілля їм сподобалося ще на стадії підготовки. Кохання – це таке гарне почуття. А хлопець зізнався, коли б не думав одружуватися, то хотів би брати шлюб саме так. Коли я буду одружуватися, я би хотів, щоб так само провів би своє весілля. У день закоханих 25 пар закоханих з усієї України приїхали в Кам'янець-Подільський, щоб на очах у численних свідків сказати одне одному. Наречені Катерина і Максим за спільним відтепер прізвищем Осітрови вирішили побратися саме цього дня. Молодята кажуть, вірять, що шлюби укладаються на небесах, а святий Валентин допоможе їм зберегти взаємне кохання. Найкращий день! Максим – кримчанин, який перебрався з півострова в Київ, Катерина – хмельничанка. Але молоді люди зустрілися і покохали одне одного, бо, кажуть, це доля. Це доля. Просто так склалося, дійсно. І я точно можу сказати, що Крим наш.
Видовищні шлюбні церемонії і не лише на День закоханих у Кам'янці проводять щороку. І кожного разу, вважає заступник міського голови Вадим Савчук, такі реєстрації стають кращими. Ми до цього йшли не один рік, і з кожним роком все більше і більше це свято набирає обертів саме в Кам'янці-Подільському. 25 пар, говорить Беата Логін, це рекорд міста. Але, каже дівчина, суть кожної весільної церемонії не в масовості. Не варто дивувати якимись декораціями чи ще чимось. Потрібно дивувати своїми почуттями, своїм коханням, своїм відношенням один до одного і своєю щирістю. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. Скарби Поділля під такою назвою в обласному науково-методичному центрі культури та мистецтв відкрилася виставка, присвячена подільському розпису. В експозиції більше 70 авторських робіт, виконані в дитячих художніх школах і школах мистецтв Хмельниччини. Серед них понад півсотні зразків оригінального подільського розпису, виконані у форматі А3. Усі теми відмальовані на основі досліджень літератури, побутових речей і інтер'єрів подільських хат. Розповідає заступник директора Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтв Таїсія Стан. Ми знаємо такий розпис, як Петриківський розпис, так, як знаємо, як наш в області Самчиківський розпис, вже відомий добре Яворівський розпис, а от Подільський розпис, він мало відомий, він трохи забутий, і ми хочемо його відродити в нашій області, щоб наші художники, наші майстри народного мистецтва використовували ці зразки в своїх художніх творах. На четвертому місці зіграє хмельницький «Новатор» свій наступний матч у чемпіонаті України з волейболу серед команд Суперліги. За два тижні клуб зустрінеться з лідером змагань – харківським «Локомотивом». Після 10 турів змагань на рахунку хмельничан 39 балів. Вони виграли 13 з 20 зіграних матчів. Чи боротиметься «Новатор» за медалі в сезоні, вирішать ігри плей-офф, пояснив президент обласної федерації волейболу Іван Терещук. Ігри плей-офф проводяться по італійській системі. Тобто перше місце після двох кол регулярного чемпіонату грає з восьмим місцем, друге місце з сьомим, третє з шостим і четверте з п'ятим. Переможці грають далі, вже вихід в полуфінали, фінали, четвертьфінали. Тобто, а програвши команди вже більш за нижчі місця. Це всі новини на цю годину. Побачимось!